Вщент згорів незаконний довгобуд із дерева. В Одеській області у селі Лиманка спалахнули два нежитлових будинки. Виклик про пожежу на спецлінію 101 надійшов вночі о 4 годині 21 січня. Через пориви вітру існувала загроза поширення полум'я на сусідні будівлі. Пожежу вдалося локалізувати о 8 ранку. Рятувальники повідомили, що площа загоряння склала 1200 квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих. У припиненні вогню були задіяні 40 рятувальників та 10 одиниць техніки. Для встановлення причин пожежі представники пілотної тестувальної лабораторії направлені до місця інциденту.